Олександрійка Галина Скічко потрапила до онкодиспансеру з пухлиною молочної залози. Обнаружила себе опухолю в груді. Сама обнаружила. Пішла к Ірині Івановні. Вона взяла анализи, говорить, діла плохі. Треба операцію робити. Зробили операцію. Прооперували жінку в Олександрійському диспансері. Говорить, це дуже зручно. Не довелося їхати за 70 кілометрів до Кропивницького. Оперуємо всю гінекологічну патологію, яка тільки є в онкології, хірургію шкіри, м'яких тканин, хірургія молочної залози і так далі, і так далі. Не оперуємо проктологію. Не оперуємо, бо це дещо інше готуються лікарі, хоча ми готові, але ще чекаємо на блок інтенсивної терапії. Обладнання для реанімаційної палати й операційної в Олександрійський онкодиспансер придбали за кошти Держфонду регіонального розвитку. Виділили 3 мільйони гривень і витратили на апарат ультразвукового дослідження, ШВЛ, дефібрилятор, операційну лампу. А от ремонти роблять коштом місцевих підприємців. Спонсорську допомогу оказав президент компанії Рідон Кролівець Сергій Вікторович. Будівельні роботи провели будівельна компанія з міста Олександрія. Даний кошторис склав 210 тисяч гривень. Ще 300 тисяч виділили з бюджету Підвисоцької ОТГ. Тут буде сучасний блок інтенсивної терапії з обладнанням, яке ми вже купили і встановили. Це новітні апарати ШВЛ, це монітори контролю хворих і з подачею кисню. У нас все є, у нас є і балони, у нас є кисневі концентратори, дуже потужні, теж експертного, все обладнання експертного класу. Для повноцінної роботи диспансеру залишається законтрактувати з НСЗУ хіміотерапевтичні послуги. На це треба ще 10 мільйонів гривень. Опять же, є багато вимог від НСЗУ, які ми не можемо просто фінансово виконати. Тому у нас не підписаний договір з НСЗУ, і ми офіційно не отримуємо за це гроші. Але заклад має всі необхідні погоджувальні документи, які надають нам повне право проводити хіміотерапевтичне лікування. І ми його, до речі, проводимо. Якщо ці гроші виділять з обласного бюджету, жителі Олександрійської та сусідніх громад будуть забезпечені лікуванням від онкозахворювань. А це понад 300 тисяч людей. Олександрійка Галина вже одужує і готується до виписки. Денька п'ять полежу, тому що рана повинна зажечь повністю. А потім випишуть мене, буду ходити на перев'язки. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.